Клаптик до клаптика буде Україна. Івано-Франківськ долучився до створення постреволюційної мапи країни. Мистецьку акцію під символічною назвою «Арт на мед» започаткували у столиці тамтешні майданівці. А відтак передали до кожного міста кілька сотень брезентових шматочків, нарізаних з наметів, що стояли на головній революційній площі. На цих закіптюжених і засмальцьованих полотнах учасники дійства білосніжною фарбою старано виводять сокровенні бажання, єдності та миру. Вони забруднені пилом, забруднені всім тим димом, який був там на Майдані, кров'ю, яка пролилася. Велике піднесення душі за те, що от ми маємо можливість намалювати на них, написати наші заклики. Ми за мир, ми хочемо, щоб наші брати повернулися додому, щоб батьки були при сім'ях і щоб наша країна розцвітала і щоб в нас все було добре. Слава героям України! Україна має бути вільною, красивою, незалежною. Народи мій! І мирно? Так, і мирно. Долучити до загальної історії свій особистий меседж єднання зголосилося кілька десятків івано-франківців. Так що прикметно спеціально на акцію нікого не запрошували. Радше навпаки, запустивши інформаційне посилання у соцмережі, вирішили боротися із так званою «диванною сотнею Майдану» та змотивувати врешті людей до дії. Коли ви заходите в нашу паутіну, там є всі. І всі дуже великі патріоти на дивані. Ми вирішили не кликати персонально нікого. Ми дали в контактах, на Фейсбуці, на мейл, на всіх соцсетях ми дали ці повідомлення. І я вважаю так, що ті люди, котрі свідомі, вони самі прийдуть. Скільки можна запрошувати? Зараз зовсім не той час, я вважаю, коли треба запрошувати бути патріотом. 200 клаптиків із закликами до миру та єднання – саме так виглядатиме Івано-Франківщина на загальній мапі України. Чималу мозаїку із наметів уже за 2 тижні просто неба складатимуть у столиці.